Вітаю, друзі! Ви дивитеся чергову серію програми «Суть справи». Я – отець Вейт Менізіс. Сьогодні я хотів би пояснити, чому це погано, коли чоловік і жінка живуть разом до шлюбу. Стара мудра Максима стверджує, що якщо ви порушуєте правила до шлюбу, то природньо, що порушите їх і після одруження. Також кажуть, що розпуста в дошлюбному житті цілком може призвести до перелюбу після одруження. Про те, що як пара живе в чистоті? Що як вони не вступають в дошлюбні статеві стосунки? Наприклад, вони живуть у чистоті задля зменшення витрат, оплати рахунків та планують одружитися найближчим часом. Чи в такому разі припустимо жити разом до шлюбу, не користуючись благами подружнього союзу? Відповідь проста – ні. Ця відповідь має тверді і логічні підстави. Як вірні католики, ми знаємо, що гріх перелюбу, тобто дошлюбні сексуальні стосунки, неприємний в очах всемогутнього Бога. Якщо це вчинено абсолютно свідомо і за власною згодою, то це смертельний гріх. А як же та прекрасна тайна, яку містить у собі подружній союз? Якщо ці тайни як сексуального характеру, так і ні, розкривають до шлюбу, тоді пара вступає в подружній зв'язок без основи, на якій будується щаслива сім'я. Тут в нагадку спадає давнє прислів'я. Чим більше знаєш людину, тим краще бачиш її недоліки. Зрештою, друзі, навіщо ризикувати, даючи комусь чи собі нагоду для гріха? Пам'ятаємо, що як католики, ми покликані не лише прямо уникати гріха, а й також уникати можливих нагод для вчинення гріха тих осіб, місць чи речей, що можуть призвести нас до гріха. Сумісне проживання і є такою нагодою. Переїхати у спільну оселю – це аж ніяк не розумний крок. Це була програма «Суть справи». Хай благословить вас Господь. Дякую, що були з нами.